Вже місяць в Одесі працює координаційний центр допомоги переселенцям із Луганська. Цього тижня у ньому побував голова Луганського регіону Сергій Гайдай. Він нагадав, що з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну з Луганської області були змушені евакуюватись понад 320 тисяч людей. Частина з них знайшли притулок в Одесі і потребують підтримки одеситів. Під час зустрічі з журналістами Сергій Гайдай також прокоментував псевдореферендуми, які проводяться Росією на тимчасово окупованих територіях України, зокрема на Луганщині. Цей референдум от чітко пропорційно він коригується з успіхами Збройних сил України. Тобто тимчасова влада Московії розуміє, що вони втрачають окуповані території в Україні, і для того, щоб хоча б якось їх зафіксувати, вони спустили згори цей наказ всім гауляйтерам у всіх окупованих областях швидкоруч провести референдум. За словами голови Луганського регіону, інформація про саму процедуру голосування надходить уривчасто. Свідченнями діляться самі мешканці тимчасово окупованих територій. Як проходить референдум? По великому рахунку ніхто нічого не знає. Як це проводиться, там якась виборча історія чи ще щось в будь-якій цивілізованій демократичній країні, коли завчасно оголошують, завчасно друкують якісь бюлетні, завчасно повідомляють, де саме виборчі там дільниці чи дільниці для волевиявлення. Такого нічого нема. Інформація надходить певними уривками. Міста закривають, щоб люди не могли виїхати. Це вже в нас інформація, є з Луганщини. Таксистів зараз змушують розвозити оці комісії виборчі. Ходять такі обхід, роблять по будинкам, по квартирам. Є відео, як вони пропонують людям голосувати, але на відео не видно, хто саме пропонує. Можливо, там за спиною той людини, яка пропонує, стоїть озброєна людина чи не одна. Якщо не відкривають двері, але комісія знає, що там хтось є, можуть навіть вибивати двері. Люди, які проголосували, але проти приєднання до Росії, їх записують в якийсь окремий блокнот. Ну, тобто відбувається абсолютно фейковий референдум, під примусом людей змушують щось там робити. Проти псевдореферендумів, які проводить у ці дні Росія на окупованих територіях, відбуваються мітинги по всій Україні. Участь у них насамперед беруть переселенці з цих територій. В Одесі наша знімальна група зустрілася з протестуючими маріупольцями. Маріуполь – це Україна! Маріуполь – це Україна! Маріуполь – це Україна! Так було, є і буде! Сегодняшняя акция для того, чтобы показать всему миру, всем нашим друзьям и недругам, что Мариуполь – это Украина, что мы хотим вернуться в свой украинский Мариуполь, и мы все равно туда вернемся, будем отстраивать, будем заново строить Мариуполь, но мы будем жить в своем мирном, добром українському Маріуполі. Понад 200 тисяч жителів Маріуполя були змушені залишити своє рідне місто, рятуючись від російської агресії. Юлія переселенка розповідає, її головною метою було вивести маленьку доньку в безпечне місце, а також зберегти життя своїй дитині, яка ще не народилася. Виїжджали на свій страх і ризик, тому що було состояние, або тебе просто уб'єт авіабомба, або ну, есть вероятность того, что мы сможем выехать в безопасное место. Я находилась на 7-м месяце беременности, даже уже 8-й был. Я ехала за рулем, выезжала. Дорога была очень тяжелая, потому что очень много блокпостов, которые российские военные останавливали нас, допрашивали, смотрели машину, вещи, телефони, ну, все що угодно. До Одеси жінка з дитиною приїхали наприкінці березня. Юлія народила здорового малюка. Потроху почали облаштовуватись у місті. Проте залишатись тут надовго дівчина не збирається і сподівається, що вже скоро зможе повернутися додому, до українського Маріуполя. Я дуже вірю, що Маріуполь вернуть. Я просто об этом мечтаю.
Я, честно сказать, я не знаю, как мы там сможем жить сейчас. Но больше всего я мечтаю, чтобы те твари просто покинули нашу землю. Чтобы война закончилась, чтобы наші діти жили спокійно і не боялися. А ось декому повертатися вже просто нікуди. В Оксани війна відібрала все найцінніше – її будинок і життя чотирилапого друга. Ми уїхали тоді, коли сожгли повністю наш дім. У мене не залишилось нічого. При зачистці розстріляли мою собаку. Я лишилась всього. Я не можу зараз присутствувати при той вакханалії, яка буде... И началась вчера и будет длиться до 27 числа. У нас очень много друзей в Мариуполе остались только потому, что у них целые дома, целое имущество. Люди просто не хотели это все бросать на растерзание мародера. Вони залишились в Маріуполі, але я знаю, що вони проти цього референдуму. Акція «Стоп фейковому референдуму» проходить ще у 12 інших містах України. Люди, яким довелося залишити рідні будинки, намагаються донести усьому світу свою позицію. Вони хочуть жити в українському Херсоні, українському Луганську та Донецьку і, звичайно ж, в українському Маріуполі. На початку жовтня Міжнародний валютний фонд виділить Україні як екстрений транш 1 мільярд 700 мільйонів доларів фінансової допомоги. Про це було заявлено в рамках 77-ї сесії Генеральної асамблеї ООН. А наступного 2023 року планується підписання широкомасштабної програми допомоги Україні ще на 20 мільярдів доларів, розповідає фінансовий аналітик Олексій Кущ. Причому без жодних умов. Вона не буде обставлена огромним кількістю так называемых структурных маяков, требований украинской власти, как это было в 2014-2015 годах. То есть никто не будет требовать увеличения коммунальных платежей или проведения там, каких-то других токсичных действий по отношению к социальной системе или к экономике. То есть в этом плане президенту Зеленскому удалось как бы добиться, чтобы эта помощь была без каких-либо предварительных условий и без жестких структурных требований к экономии денег на социальные расходы. То есть никто коммунальные платежи повышать взамен на деньги МВФ в 2022-2023 годах не будет. За словами експерта, між Україною та західними партнерами існує угода, за якою все фінансування армії наша країна здійснює сама. А ось соціальні виплати та витрати на відновлення інфраструктури беруть на себе кредитори. Наши союзники отказываются предоставлять деньги для финансирования армии, в том числе для выплаты зарплат военных. Их основное требование, чтобы эти деньги шли на социально-экономические расходы. То есть выплаты уже пенсионеров, бюджетников, там, восстановление дорог и все остальное, это уже происходит исключительно за счет международной помощи. Вот если помните, были задержки с выплатой Е-поддержки, это було зв'язано якраз з тим, що була задержка в предоставлении міжнародної фінансової помощи. Що стосується ситуації на валютному ринку, то, за словами Олексія Куща, в країні існує офіційний ринок валют зі стабільним курсом і неофіційний, на якому курс долара до гривні буде зростати. Ми повинні привикати до того, що діапазон там, до 5 гривень вверх-вниз – це абсолютно нормальна ситуація в нинішніх условиях для валютного ринку. Тому нічого как бы, екстраординарного не відбувається. Ну, зрозуміло, що гривна будет постепенно девальвирована, потому что колоссальный инфляционный навес в виде напечатанных Национальным банком денег, колоссальные риски, экономика в глубочайшем кризисе, откуда же взяться сильной валюте. А сейчас более-менее стабильная за счет международной финансовой помощи, которая выравнивает курс по большому счету. Докладніше про економічну ситуацію в Україні, а також вплив часткової мобілізації в Росії на світову геополітику, дивіться у підсумковій програмі «Про головне» у неділю або на нашому YouTube-каналі. У п'ятницю під час атаки дронів «Камікадзе» в Одесі пролунав ще один вибух. На заправці вибухнув газовий балон. Там проводились зварювальні роботи. У ДСНС повідомили про одного загиблого. Сталося руйнування конструкції на території АЗС. На місці вибуху було виявлено тіло загиблого зварювальника. Всього було залучено 5 одиниць техніки та 22 рятувальника.
У поліції за фактом події відкрили кримінальне провадження. Попередньо встановлено, що загиблий чоловік під час виконання робіт не вжив заходів щодо дотримання правил та норм безпеки, повідомили у прес-службі відомства. П'ятничну атаку дронів «Камікадзе» по Одесі прокоментували в оперативному командуванні «Південь». Одесу двічі атакували з напрямку Чорного моря. Загинула одна цивільна особа. Внаслідок влучання двох дронів зруйновано адмінбудівлю в припортовій зоні. Ще один шахід 136 збити над морем. Вибуховою хвилею пошкоджено кілька навколишніх будинків. Місцеві жителі розповіли про обстріл і показали руйнування, яких зазнали їхні домівки. Бабушка іменно старенька, переживали іменно і ребенок, він маленький, тільки що. Всі іменно в шокі. Виходить, всі пластикове вікно, все потріскалося, всі пакети. Телевізор упав, світ, ну вже вроді появився світ. Всі тріщини повністю повилітало, все тут і так, він старий, от, смотрите у людей, посмотрите, що ми робили. Ми розуміємо, що ми живемо в такому районі, але так успокоїлися немножко, що Одесу не трогають, так ні. Ну все так просто. Після цього в Одесі ще двічі лунала сирена. Ввечері ворог знову намагався атакувати місто. Під час повторної повітряної атаки Одеси силами протиповітряної оборони над морем знищено ще 4 дрони «Камікадзе». Серед них вперше в Україні збитий багатоцільовий ударний БПЛА іранського виробництва «Махаджер-6», призначений для проведення розвідки, спостереження, рекогносировки та вогневого ураження. А вночі росіяни спробували провести атаку дроном у напрямку порту «Південний». Черговий шахід 136 був влучно збитий, повідомили військові. В українському театрі імені Василька презентували прем'єру – комедійну п'єсу «Неаполітанські пристрасті». Початок вистави довелося затримати майже на годину через повітряну тривогу. Але врешті-решт глядачі все ж таки змогли зайняти свої місця в залі і насолодитися виставою. Після двох постановок на актуальну військову тематику «Саша винесе сміття» та «Чуваки не святкуючи Ukrainian», комедія стала для трупи театру та його гостей ковтком свіжого повітря. Мені здається, ми йдемо в театр, щоб розслабитись, відключити мозок, проаналізувати, прорефлексувати деякі моменти. Саме ця комедія, ця вистава дасть змогу людям так розслабитись, видихнути, можливо, повернутися в довоєнний час. Ми багато працюємо з військовими, працюємо з волонтерами, і до нас зверталися з проханням, саме щоб ми мали, щоб військові наші, які трошечки мають відпочинок в Одесі, щоб вони теж мали можливість відвідувати театр. І психологи наполягали саме на тому, що їм сьогодні треба переключатися. І ми подумали, що треба зробити таке переключання. І думаю, що і для них, і для наших одеситів це хороша драматургія, це дуже хороший, красивий матеріал. Сюжет вистави ґрунтується на творах італійського драматурга Едуардо де Філіппо. Це комедія про бурхливе життя кількох подружніх пар, які стикаються із серйозними викликами та змушені приймати непрості рішення. Перша – це історія таких мошенників, які, ну, допустим, скажем так, во благо себе, виходя із якоїсь там фінансової ситуації, починають плутувати, і це плутовство їх куди-то заводить в якусь ще більш складну ситуацію, ніж вони були. Звісно, автором це прописано як, ну, путешествие по юмору, тому що там це не трагедія і не драма. Друга п'єса – це «Риск», це о відносинах мужа з жіною. Але хоч спектакль комедійний, є в ньому і над чим замислитись, кажуть артисти. Хоча б декілька людей вийдуть з якоюсь думкою або задумуючись над тим, що вони побачили взагалі про життя, то ти досягнув якоїсь мети хоча б трошки. Людина завжди повинна бути потрібною. І мені б хотілося вірити в те, що наша праця допомагає, якось сприяє триматися нашим людям в такі нелегкі часи. Над постановкою «Неаполітанських пристрастей» працювала команда з усієї України, розповідає директорка театру Юлія Півоварова. В цій виставі вони майже всі задіяні. Я думаю, що одесити з задоволенням познайомиться із заслуженим артистом України Павлом Чірвою, із чудовою актрисою Тамарою Лукаш,
з Богданою Шуманською, з Марією Буймович, з багато-багато нових акторів, але ну, вони дуже сильні, дуже потужні. Вони вже виходили в виставі «Серце навпіли», яку ми відновили. І ну, насправді всі сказали, вау, та невже ж ви набрали знов кращих з кращих. Прем'єрний показ позаду, але на цьому колектив театру не планує зупинятися. Васильківці вже готують нові сюрпризи для одеситів. Паралельно на сцені репетирують спектаклі, що є знайомими та улюбленими у глядачів. І виїжджають на гастролі, аби роботу Одеського театру могли побачити і жителі інших регіонів. Арт-терапія – творчий спосіб упоратися з переживаннями. Сьогодні він може допомогти багатьом людям психологічно пережити складнощі воєнного часу, розповідає заслужена художниця України Надія Фомічова. Мистецтво ненадовго допоможе забути про те, що відбувається навколо. Все-таки іскусство завжди допомагало людям взяти свої емоції під контроль. І це такий процес, знаєте, творчества, який захватує вас повністю. Тому, коли ви рисуете, пишете музыку, когда вы поете, да, вам сложно думать о чем-то другом. Искусство – это очень ревнивая дама, она не терпит конкурентов рядом, даже таких страшных, как война. Людям потрібно шукати у собі сили, щоб пережити воєнний час психологічно. Ходити на роботу, виховувати дітей, волонтерити. Але щоб допомагати комусь, ще варто насамперед подбати про себе. Арт-терапія допоможе повернути емоційну рівновагу, каже художниця. Поможет вам забыть о том сейчас страшном негативе, в котором мы живем, поможет вам справиться для того, чтобы найти новые силы, чтобы, возможно, помочь сегодня тем, кто нуждается в этом, помочь там и поддержать и наших военных, поддержать других. Потому что, понимаете, для того, чтобы кого-то поддержать, человек должен черпать где-то сам. Поэтому я думаю, что искусство – это хорошая возможность. Заняття творчістю будуть корисні як дітям, яких потрібно відволікати від того, що відбувається, так і дорослим. Тому що на виховання нового покоління потрібен внутрішній ресурс, наполягає Надія Фомічова. Сьогодні допоможе і дітям маленьким, які от так реагують остро на сигнали тривоги, да, на, ну, можливо, обеспокоєність батьків. Да. Тобто рисування – це те, що допоможе їм пережити якось цю травму. Ну, это должно помочь, по идее, конечно, взрослым, потому что на взрослых сегодня все держится, на них важная задача там, как бы делать свой вклад в нашу победу. Важливо прислухатися до себе, розуміти свої потреби та брати під контроль емоції. І якщо є потреба у мистецтві, варто звернути на це увагу. Есть у вас, вы чувствуете, что вам это нужно, не стоит игнорировать, да, свои эмоции, потому что, может быть, для кого-то это, знаете, станет мощной опорой сегодня такой, которая, ну, поможет все-таки справиться сегодня с этой ситуацией лучше и как-то, ну, действительно лучше ориентироваться сегодня. Арт-терапія підходить навіть тим, хто не вміє малювати. Головне – знайти свого вчителя та не здаватися, якщо з першого разу щось не виходить. В Одесі викрили трьох зловмисниць, які залучали малозабезпечених жінок до заняття проституцією, повідомляє прес-служба облполіції. Найманим працівницям компаньйонки платили до 40% від виручки, що в середньому становило 30-40 тисяч гривень на день. Правопорушниці ретельно конспірували незаконний бізнес, постійно змінювали адреси, за якими зводили жінок з клієнтами для надання інтимних послуг. Фігуранткам загрожують до 7 років за ґратами. Патрульні поліцейські за добу відпрацювали майже 800 викликів на лінію 102. Затримали 14 порушників комендантської години. Виявили 10 водіїв у нетверезому стані та 4 факти розповсюдження наркотичних речовин. На дорогах Одеси сталися 2 ДТП з постраждалими. За попередньою інформацією, на вулиці Чорноморського козацтва водій автомобіля Volkswagen під час маневрування зіткнувся з припаркованим автомобілем та наїхав на пішохода. Потерпілого шпиталізували. А в центрі міста на розі Пантелеймонова Лимонівської та Катеринінської водій автобуса скоїв наїзд на пішохода. Потерпілий звернувся до медичного закладу. Подробиці аварії з'ясовує слідство. Початком холодів і осіннього сезону зазвичай починають вирувати віруси. В Одеському регіоні та в цілому по країні значно зросла кількість хворих, констатують медики. Зокрема, за останній місяць різко пішли вгору показники захворювань на COVID-19, причому з летальним кінцем. К концу літа, в августі, ми почали реєструвати підйом циклічної захворюваності. І з 300 випадків в августі
до 700 случаев в сентябре. Угу. То есть она выросла в два раза. И вот в сентябре уже за последнюю неделю мы зарегистрировали еще один подъем, очередной, уже 1200 случаев за неделю. Ого. Ну, да. Тобто така хвиля нарастает. Нарастает, мы это видим, угу. Да. И если в мае мы регистрировали один случай в сутки, то сейчас уже 170 случаев в сутки. Сьогодні в медустановах регіону роблять близько 1000 тестів на день, і близько 150 із них виявляються позитивними. До лікарень з діагнозом коронавірус потрапляють переважно літні люди та пацієнти з букетом хронічних захворювань, пояснює медик. У більшості пацієнтів ковід цього сезону протікає відносно легко і за симптомами схожий на звичайну ГРВІ. Знаєте, він практично не відрізняється від острих респіраторних інфекцій. Клінічні проявлення такі ж самі. Тобто, да, чихаємо, да. Кашляємо. Може бути температура субфібрильна, яку ми навіть можемо не замечати, і кашель. Тобто, це може бути апатія, вялость, усталость, легкий насморк. Чоловік навіть може і не розуміти, що у нього COVID-19. Тобто, але він його розповсюджує. Але при цьому хвороба не стає менш небезпечною, тому медики радять зробити щеплення. А за перших симптомів звернутися до сімейного лікаря. Щодо ситуації з віспою МАФ, пандемію якої нещодавно передбачала Всесвітня організація охорони здоров'я, то в Україні сьогодні зареєстровано лише 3 випадки захворювання. ВОЗ уже оголосил в 2022 году ситуацию с распространением оспы обезьян как чрезвычайную в сфере громадского здоровья. У нас зарегистрировано порядка более 60 тысяч случаев по всему миру. То есть, не дуже велико, мені здається, 60 тисяч. Територія. Тут вопрос в том, что раньше эта инфекция регистрировалась преимущественно в центральных и западных странах Африки. Угу. А сейчас она просто вышла за рамки африканских стран, и очень широко распространилась по всему миру. У цілому ж, за словами Сергія Дементьєва, у більшості пацієнтів хвороба протікає у досить легкій формі. І побоюватися масового спалаху віспи МАФП в Україні не варто.